На сторінці у Фейсбуці рятувальної станції Сміла виклали повідомлення. 23 серпня водолазна служба прибула на виклик на пляж долина троянд у Черкасах. Весь день вони шукали юнакам, продовжили пошукові роботи під водою і 24 серпня. Як виявилось, компанія з двох юнаків відпочивала на пляжі. Один хлопець відплив від берега на 500 метрів і зник з виду. Тоді оточуючі забили тривогу і почали дзвонити в службу порятунку. Та, врешті-решт, дводенні пошукові роботи рятувальників завершились доволі неочікувано. По обіді 24 4 серпня в місцеву поліцію надійшов сигнал, що потерпілий Повернувся додому своїм ходом. Бувають і такі гарні новини. Написали водолази.